А от які програми з безоплатного зубопротезування, лікування зубів, а також офтальмологічні послуги передбачені для наших ветеранів? Де їх можна отримати? Почуємо від Руслана Приходька, заступника міністра у справах ветеранів України. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, я вас вітаю. Доброго дня, бажаю здоров'я. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, за результатами опитування від Українського ветеранського фонду у січні цього року майже 50% ветеранів хотіли б отримувати послугу з планової стоматологічної допомоги. От раніше ці послуги держава не відшкодовувала. А що зараз? Є відповідна програма? Перш за все, треба зазначити, що дійсно участь в бойових діях, на жаль, призводить до пошкодження зубів у наших захисників і захисниць, враховуючи інтенсивність бойових дій, плюс режим, в якому живуть і так далі. Тому, відповідно, на сьогоднішній день реалізується державою послуга із безоплатного зубопротезування. Відповідна послуга передбачає оплату за рахунок коштів державного бюджету послуг в розмірі до 15 тисяч гривень на кожного захисника і захисницю України. Натомість, по результатам нашої аналітики і дослідження, ми дійшли до висновку, що, на жаль, виникає ряд супутніх послуг і супутніх проблем, які потребують допомоги з боку держави. Тому з цією метою нами спільно з Міністерством охорони здоров'я було розроблено окрему програму, і ми, відповідно, за рахунок коштів державного бюджету спрямували від Міністерства у справах ветеранів до Міністерства охорони здоров'я для реалізації нашого спільного проєкту по лікуванню зубів. Адже будь-яке протезування в будь-якому випадку супроводжується додатковими послугами з лікування. І тому захисники були вимушені витрачати, окрім коштів, які передбачені як компенсація за рахунок державного бюджету, і власні кошти на лікування. Тому разом було розроблено таку програму, яка наразі була запущена і включає в себе другу послугу в пакеті послуг з зубопротезування, як лікування зубів. Вартість такої послуги буде відшкодовуватись державою в розмірах до 25 тисяч гривень. І на сьогоднішній день Національна служба здоров'я України контрактує заклади охорони здоров'я, які надають відповідні послуги, і вже відшкодовує відповідно грошові кошти за такі надані послуги. Давайте детальніше зупинимося на тому, де можна полікувати, власне, ветерану зуби. Які це лікарні? Куди треба звертатися? Це тільки державні лікарні чи приватні теж можуть цим займатися? Відповідний порядок передбачає можливість контрактування з НСЗУ як державних, так і приватних закладів. Це перше. Друге, відповідно, на сайті НСЗУ є вичерпний перелік закладів, які вже є законтрактованими по всій Україні. І, відповідно, кожен захисник-захисниця можуть відкрити такий перелік, подивитися найближчий для них заклад і звернутися до відповідного закладу. Всі послуги надаватимуться повністю безоплатно, а вже в подальшому НСЗУ компенсовує такому закладу витрачені кошти за надані послуги. Тому, відповідно, ветеран чи ветеранка не прийматимуть участі в такому процесі. Більше того, ми передбачили в межах даного проєкту не тільки ветеранів і ветеранок, а й тих військовослужбовець, які наразі виконують бойові завдання за призначенням, але з тих чи інших причин ще там не встигли оформити статус, маючи довідку про безпосередню участь в бойових діях, мають право так само користуватися такими послугами безоплатно. Максимальна вартість відшкодування, ви сказали, до 25 тисяч гривень. А якщо лікування вийде за цю межу, то що тоді? Може ветеран додатково там цю різницю сплатити власним коштом? Так, дякую за слушне питання. В такому випадку дійсно може або сплатити за власний рахунок, або ж дуже багато органів місцевого самоврядування, безпосередньо територіальних громад, в яких проживають ветерани, запроваджують додаткові програми підтримки за рахунок коштів місцевих бюджетів, якими також спрямовують певні видатки на забезпечення надання таких послуг. Тому в пакеті воно може бути вже в кожному конкретному випадку розширено у разі такої необхідності. Пане Руслане, нещодавно міністр у справах ветеранів Наталія Калмикова наголосила на необхідності координації зусиль щодо створення наскрізної системи лікування військовослужбовців та ветеранів. Що міністр мала на увазі? Поясніть нам, будь ласка. Так, дійсно, на сьогоднішній день Міністерство у справах ветеранів
для себе визначає одним з основних пріоритетів у ветеранській політиці безпосередньо реабілітацію і здоров'я ветерана протягом всього життя. Ми на сьогоднішній день за рахунок Українського ветеранського фонду, а також за рахунок власних спроможностей проводимо детальну аналітику тих проблем і тих потреб, які виникають у ветеранів війни, а також у тих осіб, які отримують поранення і знаходяться на етапі між звільненням з військової служби і, скажімо так, отриманням статусу ветерана війни. І на підставі цього зараз починаємо глибинно працювати з Міністерством охорони здоров'я і з Міністерством оборони України. Ви знаєте, що в Міністерстві оборони України створено окремий департамент з охорони здоров'я. І наша ключова задача на сьогодні – поєднати зусилля і Міністерства оборони, і Міністерства охорони здоров'я, і нашого міністерства для того, щоб у нас була тяглість і послідовність одних стандартів, одних підходів і забезпечення всіма гарантіями охорони здоров'я. Адже от на сьогодні для нас пріоритет – максимальне відновлення кожного захисника і захисниці після їх повернення в цивільне життя і підтримка їх стану здоров'я на належному чині протягом всього подальшого життя. Тому наразі розглядаємо можливості внесення змін в деякі нормативно-правові акти, якими визначаються і тарифи, і тривалості реабілітації і так далі. І я з найближчим часом ми плануємо узгодити ці спільні рішення для того, щоб максимально швидко це імплементувати вже безпосередньо в життя і дати можливість ветеранам отримувати всі необхідні послуги і в тому числі окрема увага до послуг, які пов'язані з реабілітацією фізичного здоров'я належним чином, так як вони безпосередньо потребують. Пане Руслане, а щодо проєкту «Повернемо зір захисникам та захисницям України», це от частина державних програм чи більш приватна благодійна ініціатива? На сьогоднішній день Міністерство справ ветеранів реалізує на підставі меморандуму розроблений проєкт міністерством і фондом сприяння розвитку медицині. Спільний проєкт, який передбачає повне безоплатне обстеження на найсучаснішому офтальмологічному обладнанні наших захисників і захисниць, діючих військовослужбовців, які того потребують, і у разі виявлення бажання або потреби, також проведення оперативних втручань різної складності для наших захисників також повністю безоплатно. На сьогоднішній день в даний проєкт включені клініки в місті Чернігів і в місті Києві. Наразі ведемо перемовини і найближчим часом до цього проєкту долучиться також і Житомирщина, і місто Дніпро, і в подальшому місто Тернопіль. Це в наших найближчих планах. І будемо масштабувати. І за підсумками, результатами реалізації відповідного проєкту на сьогоднішній день у нас є вже декілька кейсів, де відповідно фахівці залучені в даний проєкт повністю відновили повну втрату зору одному снайперу, одному пілоту FPV-дрона і так далі. Дуже багато вже операцій проведено, багато оглядів, тому будемо масштабувати цей проєкт. Адже зір, як і стан здоров'я, це для нас на сьогоднішній день є пріоритетом. Що необхідно ветерану для того, щоб звернутися по допомогу за цією програмою? На нашому сайті розміщена вся необхідна інформація з описом про даний проєкт. Також на стороні офтальмологічних клінік, які долучені до даного проєкту, є багатоканальний телефонний номер 046-2-90-90-90, звернувшись до якого, можна записатися на прийом в відповідних клініках і, по суті, прийти, пред'явити документи і далі отримувати. Тобто, якщо у людини є посвідчення ветерана, людина пред'являє відповідне посвідчення, або ж якісь документи, які свідчать про те, що людина є діючим військовослужбовцем. Якихось додаткових довідок, будь-яких бюрократичних тягнин в цьому випадку не потрібно. Дякую вам дуже, пане Руслане, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Нагадаю, це був Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України.